Травень 2010 року. Звичайний студент одного з київських вишів Ігор Індило напередодні свого дня народження зустрівся з другом посидіти в гуртожитку за Черчиною. У підсумку – конфлікт з охоронцем гуртожитку та дільничним міліціонером Сергієм Приходьком. Хлопця доправили до Шевченківського відділу поліції, де над ним знущалися і катували. Його забили до смерти. Висновки судмедекспертів шокували. На тілі Ігора були численні забої, гематоми та переломи. Від займаної посади відсторонили керівника Шевченківського відділення МВС і лише за 2 роки засудили дільничного Приходька. Втім, вироком це не назвати. 5 років позбавлення волі з відтермінуванням на 2 роки. Дільничний за грати так і не сів. Княжичі. Можливо, про це селище під Києвом ніхто б і не почув, аби не резонансна історія у грудні 2016-го. Внаслідок кривавої перестрілки загинуло 5 працівників поліції. Правоохоронці стріляли у правоохоронців. На виклик приїхала спецгрупа, щоб затримати банду грабіжників, і відкрила вогонь по колегах, які за дивним збігом обставин вже були у цьому будинку. Реакція вищого керівництва держави – це класика жанру. Президент Порошенко та міністр МВС Аваков відрапортували, що беруть справи під особистий контроль, вимагали ретельного розслідування. Тільки за півроку вручили під підозри екс-керівникові карного розшуку поліції Києва Леонідові Куряті, його екс-заступникові Романові Мариновському та старшому інспекторові спецпідрозділу КОРД Андрієві Курті. Минуло 3 роки. Крапки у справі досі не поставили. А це вже Хрещатик, січень 2018-го. Агресивний поліціянт атакує приватну автівку. Причому водій загальмував. Йому здалося, що правоохоронець хоче поспілкуватися. Але полісмен Дебошир почав гатити кулаком по машині, дістав пістолет і з його допомогою розбив лобове скло. Лейтенанта навіть не звільнили. Ба більше, довели, що він діяв законно. Захищався від водія. За різноманітні злочини правоохоронців карають нечасто. Натомість дедалі більше поліціянтів йдуть з роботи. Минулоріч з лав поліції звільнилося 400 працівників, а за 3 останні роки майже кожен сьомий. Опитування каже, більшість йде через непосильні навантаження.